А тим часом у польських засобах масової інформації розлетілася фотографія Володимира Зеленського, яку вже називають малюнком для підручників з історії. На опублікованому кадрі Анджей Дуда і Зеленський в Королівському замку у Варшаві. І Зеленський дуже зацікавився картиною «Баторій під Псковом». На ній зображені емісари царя Івана Грозного, які стоять на колінах перед правителем Речі Посполитої, королем Стефаном Баторієм, благаючи про мир після програшу Польщі в Лівонській війні 1578 року.